Екопарк «Долина вовків» у Синевирі з'явився ще у 2018 році. Його метою було надання реабілітації диким тваринам, а також їх збереження. Вовки, тигри, леви, рись та ряд інших диких тварин уже готові до зимнього періоду. Чим дивує Закарпатський край та чим приваблюють туристів, дізнаємося вже за мить. Крім карпатських вовків, тут мешкають благородні олені, лань та поні, а також азіатські та африканські представники – леви, тигри, верблюди та страуси. Тут є три види вовків – чорні канадські, білі полярні і карпатський сірий вовк. Також із хижаків – лев африканський і уссурійський тигр. Пара левів, пара тигрів. Це всі тварини зимні, які не потребують теплих приміщень на зиму. Одне, що лев африканський, але він адаптований, декілька поколінь народилося в Україні у зоопарках, тож це вже не ті коти лисі, які в Африці, це з підшорстком, шерстю. Раціон тварин у холодний період не змінюється. Збільшуються хіба порції їжі. Наприклад, якщо там влітку тигр з'їдав там 8 кілограм десь в середньому м'яса, то зараз у зимній 15 на одну особу. Ну, це в два рази більше йде. Так само вовки, всі вони тратять більше енергії, холод, і вони на зиму набирають жир для того, щоб добре переносити зиму. Вони в природі сплять просто на снігу, немає ніяких у них небуцьок, не укриті. Тигри, білі полярні вовки, коли падає сніг, вони дуже активні, граються, бігають, вони дуже радіють тому. Пан Юрій точно знає, що до кожної тварини потрібен індивідуальний підхід. Не варто забувати також про безпеку. Такі особливості є, до кожної тварини треба індивідуально підходити. Це не домашня худоба, це дика тварина. І як з нею не контактуй, все одно вона дика. Це треба знати, зважати. Це, в першу чергу, це безпека для працівників і для туристів. Тварини потрапляють сюди здебільшого з інших зоопарків. З інших зоопарків йде обмін тварин. Вони ж не з природи такі. Як уссурійські, чи тигри, чи леви, чи вовки. Вони ж у нас у природі тільки сірі вовки. Ті, що тут знаходяться, це вони єдині, які були взяті з дикої природи прямо тут у нас. Так як їх батьків застрелили, а вовченят передали сюди, і вони тут так з'явилися. А всі інші тварини, це з інших зоопарків, були завезені по обміну тварин. По-моєму, на майбутнє розширюватися. І зараз додатково будуються вольєри в іншому місці, де там будуть тварини переселятися, більш просторі місця. Це єдине місце на Закарпатті, де можна побачити відразу таку кількість диких тварин. Вони адаптувалися до місцевого клімату та у звичному режимі переносять зиму.